Обстріл за прапори на Приазов'ї. Українські морпіхи вшанували пам'ять полеглих побратимів, які торік під час евакуації пораненого загинули від ворожої міни. На їхню честь на позиціях встановили флагшток та підняли українського прапора. Спокійно повисити він не зміг. Російські найманці тут же відкрили вогонь. Тетяна Уралова продовжить. Сьогоднішній ранок для українських бійців почався із піднесення державного прапора на позиціях. До цієї миті вони готувалися кілька днів. Стяг добре проглядається по той бік лінії розмежування, адже за 300 метрів розташований ворожий блокпост та окуповане селище Пікузи. Робили на передовій, блін, розтвор цементний, щоб залити наш флагшток, щоб наші любі друзі все перебачили наш прапор України. Для того, аби встановити щоглу, на позиції доправили електрогенератор, зварювальний апарат та труби. Усі ці роботи виконували на відкритій місцевості під ворожим оком. Проволоку тягнули, труби, розтвор колотили. Ну, старалися швидко поставити, самому цікаво було. Наражали себе на небезпеку, але для такої краси ми були готові на це. Коли морпіхи піднімали стяг, окупанти саме облаштовували свої позиції. Коли просто перед носом його побачили, слів не добирали. Ненормативну лексику було чутно за кількасот метрів. Дуже відчутливо було, як вони ругались. Хтось із начальства по ходу приїжджав, тому що дуже слышно було, як вони ругались. Промовили свою вдячність за те, що ми встановили цей прапор. Довго кричали? Да. Часа 2-3, мабуть. По тому, як лайка стихла, найманці почали обстріл позиції морпіхів. Ціляться приховано, застосовують глушники, кажуть морпіхи. Тому такі порушення зафіксувати заледве можливо. Ситуація так, що тихо можуть працювати з ПБС, вони стріляють, ну, ніхто цього не фіксує, воно не чутно, ну, здебільшого чутно польот кулі. Вони дотримуються перемир'я. Ну, їх не можуть зафіксувати, тому що ні спишки, нічого не чутно, просто летять кулі і все. Синьо-жовтий прапор, що нині майорить на позиціях, це шана полеглим побратимам, кажуть військові. Буквально за кілька десятків метрів від опорників торік загинули Ірина Шевченко і Сергій Майборода. Вони саме евакуйовували пораненого. В їхній санітарний автомобіль влучила ворожа протитанкова ракета. Тепер морпіхи тут встановили пам'ятний знак, на якому написано «Не забудемо, не пробачимо вашу загибель окупантам». Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Анісовець, програма «Вікна», СТБ.